На сході, біля Бахмуту, Мар'їнки та Авдіївки, ворог намагається вести наступальні дії, але успіху він не має. Про таке повідомляє наш генеральний штаб. Детальніше про ситуацію на цій ділянці фронту ми дізнаємось у Єгора Фірсова, сержанта 109-го батальйону Збройних сил України. Пане Єгоре, добрий день. Всій країні бажаю здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про зміни у тактиці ворога? Чи він досі робить ставку на масовані піхотні штурми? Чи є успіхи у Сил оборони? Дивіться, успіхи у Сил оборони постійні, тому що якщо ви подивитесь на карту, то ворог успіхів не має. А коли ворог не має успіхів, то це наш успіх. Ми захистили свою землю, ще й нанесли точні, ефективні враження ворога. Тому що ворог при будь-яких штурмах, при будь-яких атаках терпе втрати. Але так, ну, я підкреслю, напевно, що Бахмутський напрям і Авдіївський напрям, там відбуваються ворожі штурми постійно. Вже неодноразово казав, ще раз повторю, Авдіївка знаходиться трохи нижче від наших позицій, і ми добре усвідомлюємо, що для ворога це завдання і ціль номер один. З Авдіївки повний вогневий контроль Донеччини, і ворог дуже сильно боїться, що ми, Збройні Сили України, будемо використовувати Авдіївку як ворота на Донецьк. Тому, звичайно, це дуже їх напружує, і подекуди, ну, досить часто, майже кожен день, вони намагаються штурмами взяти ці позиції, але підкреслюю, що успіхів вони не мають. Пане Ігоре, з Бахмута надходить інформація, що ворог перекидає на цю ділянку свою, так би мовити, еліту, відносну еліту, десантні війська, аби зупинити обвал фронту. У щось подібне спостерігається і на інших східних напрямках. Це так? Хто зараз взагалі воює, за вашою інформацією, на Донбасі з російського боку? Ви знаєте, різний напрям і різний противник, тому що, наприклад, напроти нас, як правило, воюють ті, кого в ЛНР і ДНР просто підібрали, можна сказати, на вулиці, там шахтарі, їх змушують копати окопи постійно і скрізь досі вони копають. Ось, як правило, ми їх бачимо з лопатами у руках. Це так зване, ну, я не знаю, чи можна це таки казати, порівнювати, але вони також свої там бригади територіальної оборони називають ТРО. Тому проти нас також воює оце вороже місцеве ТРО. Що стосується нижче і вище, це Бахмут і Авдіївка, там, звичайно, серйозніше, тому що, наприклад, з нашого напрямку ми знаємо і спостерігаємо, що ворог навпаки відтягує техніку, але перекидає її туди або вище на Бахмут, або нижче. Інколи бувало так, що ми бачили з квадрокоптера і напружувались, наприклад, там зранку йшло 14 танків. Ми, звичайно, подумали, що це не наш напрям, але побачили, що вони повернули. І розуміємо, що вони підкріплюють і підсилюють саме Бахмутський напрям цим, забираючи десь танки. Тому це з одного боку дуже, ну, скажімо так, небезпечно, тому що це посилює проти хлопців на Бахмутському напрямку позиції ворожі. А з іншого боку, маєте на увазі, резерви ворога не безкінечні. Якщо десь йдуть танки, то вони десь і забирають танки. Тому наше командування, розуміє їх логіку, що вони тримають постійно в напрузі резерві і, в принципі, правильно роблять. Тому що перед деморалізацією супротивника, щоб довести їх до деморалізації, треба ворога бити і тримати резерви в певному ступорі. Я дякую вам за інформацію безпосередньо з лінії фронту. Бережіть себе і Україну. На прямому зв'язку зі студією був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України.